Близько 23-ї години на службу 102 надійшов виклик з приводу порушення ПДР на перехресті Подільський-Кам'янецький. Обидва водії порушили вимоги дорожнього знаку «Рух по смугах 5-16», тобто з крайньої лівої смуги дозволено розворот та поворот лише ліворуч, з крайньої правої смуги дозволено рух прямо та рух праворуч або розворот у цьому ж напрямку. З приводу відео та транспортних засобів, то транспортний засіб, що розташований ліворуч на відео, здійснює декілька розворотів праворуч, а транспортний засіб, що розташований праворуч, здійснює рух ліворуч. Під це підпадає частина перша статті 122 КУпАП. Сума штрафу, санкція статті, передбачає накладення штрафу у розмірі 255 гривень на обох водіїв.